копчені гомілки, смажені стейки, а ще цілий асортимент оковитої. У гастрономічному павільйоні Володимир Зеленський проводить прес-маратон із журналістами. Потрапити на зустріч із Зеленським хочуть понад 500 журналістів. Утім, пропуск дають не всім. Як ми вибирали? Звісно, у нас були свої правила, тобто до 18 години, тому що просто всі потрапити не зможуть. Ми просили людей по одному журналісту, по одному оператору, по одному фотографу. Ну, ми намагалися, щоб були представники всіх медіа. Там були хто? Люди, які не мають, не зареєстровані, наприклад, люди, які не мають прес-карти, таких теж було дуже багато, люди, які не встигли до 18 години, тобто були певні правила. За стіл перемовин журналістів Зеленський викликає по черзі. Щоправда, кличе не до пустого столу, а пригощає наїдками. Якщо ми ведемо до мирного врегулювання... Офіціанти ж не приховують. На гостинний журналістами пішло чимало їжі. Наші повара дуже-дуже старалися, поклали всі сили, щоб пригостити, щоб вам сподобалося. Скільки тарілок не підраховували? Ні, дуже багато. Думки журналістів з приводу зустрічі з гарантом розділилися. Єдине, що відрізняє цю прес-конференцію від інших, це те, що дійсно, я так розумію, у всіх журналістів є можливість поставити питання. Це не прес-конференція, давайте так. Це дивний формат, якого зараз немає назви. Ми можемо з вами промоделювати, подумати, побрейнштормити і назвати це якось, не знаю, фуд-інтерв'ю.